38-річного чоловіка зарізали через зауваження пішоходу. Сталося це у Маріуполі. 31-річний чоловік, який до цього часу не мав проблем із законом, переходив дорогу не в встановленому місці. Водій Ауді місцевий підприємець Олександр Кузнєцов зупинився і зробив йому зауваження. Пішоходу це не сподобалось, той дістав ніж та штрикнув ним власника авто, після чого втік. Олександр вирішив не кликати на допомогу, сів за кермо і знепритомнів, виїхавши за межі проїжджої частини на тротуар, після чого врізався у дерево. Очевидці підбігли до машини, однак двері виявилися заблоковані. На місце викликали поліцію, швидку і рятувальників. Вони відкрили дверцята. Лікарі оглянули водія і констатували його смерть. Злочинець, який позбавив життя ні в чому невинну людину, затриманий. Йому загрожує від 7 до 15 років тюрми.